Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. На Ярмолинеччині Хмельницької області під час буксирування вантажівки загинув 37-річний чоловік. ДТП сталося біля села Солопківці. За попередніми даними поліції, трактор рухався заднім ходом до фури та наїхав на водія вантажівки, який у цей момент кріпив буксирувальний трос. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження. Обставини трагедії встановлюють слідчі. На Рівненщині морози за добу забрали життя однієї людини та ще двох доправили до лікарні. Трагедія трапилася в Острозі. На вулиці Козацькій знайшли тіло 47-річного чоловіка. За попередніми даними рятувальників, причиною смерті стало загальне переохолодження. На Рівненщині у селі Велика Омеляна патрульні зупинили автомобіль через забруднений номерний знак та виявили водія з ознаками сп'яніння, який до того ж не мав права керування. 41-річний водій від медичного огляду відмовився. На чоловіка склали адмінпротокол. Під час перевірки пасажира поліцейські виявили пакети з речовиною, схожими на наркотичні. Чоловіка затримали. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Нині відкрили кримінальне провадження. Досудове розслідування триває. У Нетішині чоловіку повідомили про підозру за жорстоке поводження з твариною. За даними слідства, він викинув із вікна квартири на 7-му поверсі собаку породи той-тер'єр. Тварину знайшли мешканці будинку, але від отриманих травм вона загинула. Наразі вирішується питання про запобіжний захід. Підозрюваному загрожує до 8 років ув'язнення. Перед судом постане житель Сарненського району, якого обвинувачують у сприянні незаконного перетину державного кордону. За даними слідства, 53-річний мешканець села Переброди за 5 тисяч євро обіцяв організувати переправлення чоловіка призовного віку поза пунктами пропуску. Гроші передали у Сарнах, після чого підозрюваний мав доправити клієнта до кордону автомобілем. Однак реалізувати план не вдалося. Чоловіка затримали правоохоронці. Досудове розслідування завершили, справу скерували до суду. Обвинуваченому загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі. А ще один житель Сарненського району постане перед судом за незаконне зберігання бурштину. Під час санкціонованого обшуку у 43-річного мешканця Дубровиці правоохоронці виявили та вилучили 15 кілограмів бурштину. За висновками експертизи, вартість каміння становить майже 300 тисяч гривень. Чоловікові повідомили про підозру. Досудове розслідування вже завершили. Матеріали скерували до суду. Йому загрожує від 4 до 7 років ув'язнення з конфіскацією майна. У селі Злазне на Рівненщині податківці разом із поліцією закрили незаконну автозаправку. Чоловік продавав дизель без реєстрації та дозволів. Пальне вилучили, на власника склали адмінпротоколи за незаконну торгівлю. У ДПС наголошують, що й надалі контролюватимуть ринок пального, аби припинити нелегальні продажі та забезпечити прозорість торгівлі. На Хмельниччині зросла захворюваність на ГРВІ та грип, але підпоріг поки не перевищений. Упродовж минулого тижня зареєстровано 5651 випадок, що на понад 1000 більше, ніж тижнем раніше. До лікарень потрапило 233 людини, серед них 127 дітей. COVID-19 діагностували у 3 пацієнтів. Фахівці наголошують, що потрібно уникати скупчень людей, дотримуватися гігієни та при перших симптомах звертатися до лікаря. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі ще буде багато цікавого.